Навіть в інтернеті є, до речі, ви знали, що є статті про то, як правильно оформити свою сторінку на сайтах знайомств. В мене в Тіндері пише, що мені 26 років, я не можу виправити, а мені 24. І а для тебе це принципово? Ну так, то я ж трошки менше, і на мене клюють такі жінки. Ну, на тебе вони і так клювали. Чуєш, а жінка має бути від тебе молодша? А це не важливо, ти знаєш... Бо є такі і в 14, що таке мудре щось може сказати. 14 то трошки незаконно. Це незаконно, це не пропаганда. А я звідки знаю, вона говорить стосунків. Вона каже, що їй 27, коли вона пише 14. Ну, там багато, там є така жінка, видно, от по ній, в Тіндері, так, якщо ми говоримо. Жінка. Видно по ній, що їй, ну, скоріш за все, за 34, що в неї вже було два шлюби, ну, видно, є, є відчуття, а пише в описі, що їй 22 роки, знаєш, є таке. Тобто жінки старші теж шифруються під молодший вік. О тому це вся проблема тих сайтів знайомств, тому що кожен хоче себе якось ідеалізувати, так, показати так, з кращої сторони і, в принципі, збрехати, наїбати. І ці платформи дозволяють це робити, тому що там, в принципі, з тебе знімається абсолютно будь-яка відповідальність. Ти, як, якщо тобі людина лайк, там, в принципі, по фотках, то ти відписуєш, так, привіт, я можу з тобою познайомитися, не подобається, ігнор жорсткий або ні. Не хочу познайомитись. І, в принципі, дуже багато обману, тобто всі видають себе з якоїсь кращої сторони, чоловіки там себе брешуть про ріст. Брешуть. О. Це жахливо. Ні, це жахливо, тому що, добре, в мене було за моє життя два побачення з Тіндера, і в чувака писало ріст 1.80 м. Він був нижчий від мене десь на сантиметрів 5, ну, тобто це 1.67 м, ну, максимум, тому що він реально мені був десь отакий. Uh-huh. І він образився на те, що я образилась, що він збрехав про свій ріст. Бо, боже мій, ти звертаєш увагу на зовнішність, блядь, ти збрехав всім, хто бачив тебе, і ще й, ну, і ще й обурюєшся чого. Я вже розказувала, в мене, типу, заріс, чогось завжди якась така хуйня. Так. Просто одного разу мене чувак, але в інстаграмі просто щось писав. Ми переписувались, і він спитав, який в мене ріст. Я пишу 1.72 м, він відписав, а в мене 1.65 м, і заблокував мене. Та ріст – це не головне, ти маєш це розуміти. Ну, ріст – це не головне, але про нього брехати не варто. Так, але він розуміє, він це, почав це спілкування з брехні. Це нормально, це ненормально, це несправедливо. Ти вище за це. Переживай. Я просто в Баду, якщо говорити про Баду, там є така поділка ріст, так? Я не вказую це. І дівчинка якась пише, ти не вказав, бо ти, певно, маленький. Я кажу, ні, я просто забув. Я забувся. Ти теж починаєш, бачиш, з брехні. Значить, це вже мінус соцмережам. Знайомства в соцмережах, як на вас, які плюси є? Плюс, що можна лежати і знайомитись. Та-та. Лежати і знайомитись. Ну так, економія часу, найпад. Тобі не потрібно марафетитись, тобто кудись. Економія часу? Ви реально так думаєте? Дивися, ти в принципі, дивись. Шариш, коли ти йдеш в клуб, тобі потрібно, по-перше, дуже гарно виглядати, ну, бо ж все одно на зовнішній звертають, як не крутий. Як мінімум, надухана маєш бути. Надухана, так. Тебе йде на мейк, витрати, в тебе йде на парфуми, на таксі, якщо доїхати, бо це вже клуб, ще машини немає. Я живу в центрі, мені не треба нікуди доїжджати, дівчата. Але ти зареєструвався на сайті знайомств. Так, до речі, про ті плюси знайомств в інтернеті. Я, наприклад, можу сидіти в туалеті, так, умовно. І я там можу такі гарні речі писати, ми з тобою зустрінемося і всі буде заєбі. А я сам, ну, в хірових умовах, ага, зараз, розумієш? Так. Або там, знаєш, вона питається, що робиш, а ти такий, акції скуповую. Тут вже підійшли акції. Ну, я, якщо пишу, то щось таке, що реально, в принципі, там, так? Тобто не забріхуєшся. Так, аж так, там, ні, акції. А писав комусь, що ти співак? Ні, я деколи свої пісні дівчатам, якби, співаю, які, я маю декілька своїх пісень, я їм співаю.